І доки Дніпропетровщина залишається безпечним регіоном, там масово гуртуються люди. Волонтери збирають допомогу, у школах облаштовують центри для переселенців, а колишні конкуренти-підприємці разом виготовляють протитанкову продукцію. Разом українці стали ще сильнішими, і ці дні війни це добре довели. Ангар Андрія перетворився на справжній цех. Ще наприкінці минулого місяця його підприємство виготовляло запчастини для сільгосптехніки. Нині ж перепрофілювали потужності та активно зварюють протитанкові їжаки. Ми взяли за зразок, хлопці витягнули, як то кажуть, натівський зразок їжака насправді за розмірами. І вирішили, якщо варить, то варить потужніше, якщо техніка на нього не їхала, щоб вона могла на ньому чи зависнути, щоб не могла прийти далі. А поруч робітники колишнього підприємства конкурента. До війни вони ремонтували агромашини. Під одним дахом у тилу вони роблять одну справу, допомагають українським військовим. За тиждень вже обробили майже 10 тонн металу. Готових їжаків щодня вивозять вантажівками, залежно від потреб армійців. Тут моїх двоє, всі інші – це тут пчеловод, значить, програміст, мебельщик, люди, котрі просто вміють. А це вже інша історія згуртованості. На звичайній автомийці Сергій з товаришем ремонтують бойову машину. Колись купив її як колекційну, у 14-му переобладнав і віддав на блокпост у Дніпрі. Після служби автомобіль повернули. І він в мене стояв, я не думав, що вже мені знадобиться ця техніка як воєнна. Я думав, що вона буде гражданська, тому що я на ній їздив як байкер на байк-шоу, я їздив на цій машині по Хрещатику у 2008 році, я піднімався на Айпетрі. Ця бойова машина може плавати зі швидкістю 10 км на годину. Її можна застосовувати як середньоброньований транспорт. Окрім того, вона має і хімзахист. Разом із сусідами привели техніку до ладу за кілька днів. От зараз треба нам розбортувати, зробити два задніх колеса. Ну, зараз ребята з грузового шиномонтажа приїдуть, заберуть, ну, допомогу оказують. Ну, і в основному це внутрішні роботи, там треба метал, двойка-тройка, толщину, ліс десь 2 на 2, 3-4 ліста, не так багато. А все, аби нині вона стала в нагоді нашим хлопцям, або і їм самим. Адже командою записалися до тероборони і щомиті готові стати на захист нашої держави. Христина Лежевська, Денис Сінегін, Факти, ICTV.